також обрала і вона. Після онлайн-конкурсу у ньому взяли участь понад 7 тисяч осіб із різних країн світу, розповів заступник директора зоопарку Іван Федай. Перемогли дівчата із Чехії та колишній бердянець, який мешкає у Москві. Були определені умови, що касательно імен. Були певні вимоги щодо імен, бо повірте, були пропозиції і Кузя, і Вася, що тільки не пропонували, але все ж таки з ухилом на індійські імена, бо батьківщина білих бенгальських тигрів – Індія. Тому одного назвали Девдан, це чисто індійське ім'я, воно означає покровитель Бога, щось у цьому плані. І Акшай – це такий позитивний, сильний, з індійської такої трохи мітології. Девдан і Акшай – це третє потомство білих бенгальських тигрів, азіри та француза, каже директор зоопарку Ігор Кальченко. Хоча зазвичай у неволі вони розмножуються зрідка. Мати тигриця годує маленьких хижаків молоком раз на 3 години, тож вони добре набирають вагу. Зараз по 14,5 кілограмів кожен. Дорослими можуть набрати й до 300, як їхній батько. Від народження малечу загартовують, привчають до свіжого повітря, випускають на прогулянку до вольєру. Мабуть, раз на день. Інтервал для часу. Мабуть, це залежить від того, як вдається забрати їх у матері, яка теж, до речі, не хоче їх дуже віддавати. Так, мабуть, від цього залежить. Бо для того, щоб їх взяти, треба її туди десь виманити чимось, перекрити. І, вон, бачите, як вона непокоїться, вон ходить. Так що, як і кожна мати, має інстинкт материнський. Будуще предыдущого пам'ятання. Майбутнє? Ну, майбутнє попереднього потомства, вони тут, у бердянському зоопарку. А цих, подивимося, може будемо на когось міняти. Швидше за все будемо мінятися з якимось зоопарком на якихось інших тварин.